Сколько я почистил озер, ну, это третье или четвертое, а так, ну, около десятка, наверное, где-то озер. Плюс проводили разведки, там некоторые озера, ну, нет смысла так чистить, там, раз, по берегам поубирать мусор, а так нормально. А на этом озере, ну, как видите, нашли амортизатор, шину, стекло, какой-то кусок такой имеет. І лижу, вот. Саме цікаве, це лижа була. Ну, насправді дуже потрібно Києву сьогодні такі акції, тому що, на жаль, вода забруднена, місць для відпочинку мало, відповідно, мало місць для купання. Ми сьогодні хлопці витягали звідси такі там арматуру якусь, дуже багато бруду, тобто, ну, безпечного відпочинку, купання, в тому числі і для дітей, зараз вкрай важко знайти в Києві. Думаю, що будемо в подальшому співпрацювати і чистити озера Києва для відпочинку киян. Сьогодні наша команда разом з студентами КПІ очищуємо парк. Враховуючи, що наближаються свята, це Трійця і День Києва, очистити парк та озеро, яке знаходиться біля храму, це є необхідність. Адже парки – це обличчя нашої культури. І в якому стані знаходяться парки, це і є результат роботи киян, результат громадськості. І дійсно це є обличчя духовної культури українців. Тому у нас є необхідність очищати озера, парки для того, щоб бути достойними у європейській сім'ї.